Давайте парикати, дайте святое Рождество! Веселі! Прийме тебе це! Приймеме! Глорія! Рождество Твоє, Христе Боже наш, восія мирове світ розума, не поріже звізда служаще от звіздаю чакуйся. Тебі кланятися сонцю праведному, і тебе відійти слово сотого востока, Господи, слава Тебе. Мене послав сам Господь з неба, щоб я вас повістив, щоб я вас розвеселив, що Христос це народив. Перед ним на коліна припадаю, Христа Бога нашого прославляю. Прославляю Пана Бога і вас перепрошую, що без дозволу війшов вашу хату. Я тут не сам, тут мої брати, які прийшли з далекого краю і принесли з собою вертеп Вифлеємський, який був довго в пустелі і був прославлений Паном Богом Спасителем миру. Летіться ці ангели, росло небесні солаші, його люди на землі, хоча пісні прекрасні. Старіє братя струни, оживайте кляніцю, бо Христом рождається славіться, я за це розумійте, як то знамі Бог. Хай Пан Бог дасть щастя до вашого дому, якби ви знали, якого я роду. Я сам роду римського, пане Кримського, що має при визнанні трьох славних братів. Один ходить за волами, другий за вівцями, третій раку подає. А жив на волами добру пораду підати. Куди ходи, брати, страху, я не подам жінку страху. Але оки на алтарі на парах, де оперечки розірвали. Шукали та Паранчука, сяхе-го, сяхе-го, давали нам плату танці. Сане-го, сане-го, повчати. Я походив по горам, по лісах. Дійте їм там зималку, лаїрку. Я на ту панічку ніяк не збав, ніяк не збав. Народився пан Христу. Народився пан Христу, пан Христу, пана Вифлеємі, пана Вифлеємі. Брати Стаку, а де ж подів? Четвертого, старого. Там за горами, за лісами веде овці до громади. Йой-йой-йой, Боже мій мир. Господи ж, комусь старий. Я такий старий дідо, на біду перейшов. Там мене курічку прислали, зайчики мене присяли, а вам шинкове, їсте, п'єте, гуляєте, а за старого нянька забуваєте аж тири-пахтири до вашої гатері. Іже волати, бо під мені будеш волати, я ти сим стеблом класти ребра буду сукати. Ой, Мареш, сане, та мені там стеблом ребра і класти не будеш шукати. Та я на тому стебла я буду грати, скакати, цих людей до громади скликати. Але, шинкове, що будете ділати? Разу пісечку співати. Яку? Младі хлопці! Та я не збав! Младі хлопці, зелень мої! Мама, гроші заробляйте, що в мене ще утріщі лежуть! Карбоскара! Приведемо палаші, палаші! Радуйтеся, юваші! Радуйтеся, веселіться! Вже нам Бог до такого, такого! Пасторіська младего! Вже нам Бог до очі пасти! Їж маємо іти красти, овчари! На де ви в шинкові та такого ще навчили? Нам на ярмарку, на кишмарку, продавали та й нам дали. А ви б це гуцуте? Так. До церкові не ходите, бо вже не молите. Аж три паштири до вашої матері. Солесове і прикупа, де ще була пригорупа, повчари. Не пойдем на розбой, на юнацькому полі, полі, пасти ловечко, пасти. Оцем не там за тождень, Кирило вечко кажи. А ми лато не збаймо, не збаймо, Богом спочиваймо. Але ми там пахірку, пахірку, до шофе дочку, до шофе дочку. Вердом, вердом, що я брудом лода, як я, ягода. Шмакіречко моя, де то та каргастера? Можна вас і переграти? Кирилечка моя, є здраве ногу. Де? Щасливіться туди стара пера. Смерті не боявся. Пой смерті, стань за перед. А ту, бабо, пой за мене. Ой, я діда красної. Ой, бабо, за мене. Ой, я ти гроші, май Бог дам, ні ти давали. Бабо, пой за мене, я ти кажу. Стара собака, не хочу за неї йти. Вона йому дала кашу не варити. Ой, братя, хує зима дала. Та я пилина сам кожу. Полоски, полоски, або ж кожу сорбоски. Або їли, або пили, або шиско докончили. Найча люди чудою, чудою. Дай нам на що дарують. Або вина, або пива, або пива.
мої білі чорні тебе се розпняли на поварчик теплого вина. Так, хати, річавки, ви б се розпняли, а ми це вже розпняли. А то старий діду не заблазі на кубоски, а стань перебітлеєм. Ну, то ще твоє діло. Бабу, де ж бабу? Пропала в ліс. Пишіть, Христову ходили, ви заставали селі, ви не вкусите, як ознали Бога. Нами Бог, розумійте, я за це, і покарайтеся, як ознами Бог. Рицарі з Востока йшли, нам миру й злату принесли, а вам, пане гаде, доброго здоров'я. Шановні, дорогі наші, як кажуть, закарпатські співвітчизники, у цьому торговому об'єднанні ми не в перший раз виступаємо. Вже стало традицією, що ми кожного року приходимо в цей прекрасний колектив, де нас вже впознають не лише коли колядуємо, а вже нас впознають, коли приходимо до них купувати. А купувати часто приходимо, бо знаємо, що в них все файно якісно є, все файно упаковане і все саме-саме. Я хочу сказати, що пройшов рік 2015-й, наступив 2016. Я би от з імені от лице нашого колектива хотів попросити у Бога вашому колективу, всім громадянам Закарпаття, України, щастя, здоров'я в новому році і в наступних роках, миру, Божої благодаті у вас, у сім'ях, у родинах ваших, і сказати такі слова. Будьте здорові, як риба в морі. Найпливе достаток у вашій коморі, в мирі, у щасті живіть. Колядникам не скупів! Дай Боже, добра і світа, намногая і благая літа. Намногая літа і благая літа, намногая і благая, намногая літа, намногая і благая. А зараз до зустрічі на слідуючий рік. А може ще і літом до вас завернемо. Бо ми такі. Ми дякуємо вам файно за файний прийом. Діво я днес присуществе нагорождає. І земля вертеп неприступному приносить. Ангел. Ставайте здорові, щастя, здоров'я в новому році. Будьте здоровенькі та щасливі.